онука чи брата. І всім тим, хто з вірою в перемогу чекає на повернення свого рідного, найкращого, коханого. Окрема подяка активістам волонтерського руху. Особливо важливою ваша допомога була в перші тижні агресії, коли ми отримали в спадок державу без армії, без міліції, без спецслужб, без зброї. Наш ворог довго і наполегливо тренувався, щоб напасти на Україну. А от ми тоді не були готові до такого підступного вероломства. Двічі за 100 років українська політична еліта в приступі пацифістських ілюзій недооцінила важливість зміцнення обороноздатності держави. В 17-20 роках минулого століття нехтування військовою загрозою обернулося агресією зі Сходу та втратою української незалежності. На межу минулого і теперішнього століть ми знову наступили на ті ж граблі і ще раз повірили, що нібито світ став вегетаріанським. І навіть добровільно позбулися ядерної зброї. А війна повторно прийшла з тієї сторони горизонту, за якою її за звичкою не чекали. Чи не вчили нас ще давньоримські мудреці? Сіві спацем парабеллум. Хочеш миру? Готуйся до війни. Знищення терористами малазійського літака. Вбивство ними ж почесного консула Літви. Поява міжнародних найманців на службі в терористів – все це зайвий раз